Судно «Балта», яке отримало пробоїну, завели в одеський порт. Пошкодження сталося під час спроби пришвартуватися в умовах шторму до причалу на острові Зміїний. Відео, яке з'явилося у мережі, свідчить, що судно ВМС України здійснило навал правим бортом у районі корми на бетонне гідротехнічне спорудження і пошкодило як надводну, так і підводну частини. Серед екіпажу постраждалих немає. Відзначу, що «Балта» займалася постачанням усього необхідного для підрозділу ВМС України, який дислокується на острові Зміїний. Завдяки вмілим діям екіпажу вдалося локалізувати аварію та не допустити подальшого затоплення відсіків аварійного об'єкту. Важливим фактором було також проведення ремонту корабля вперше за останні 30 років, що надало змогу також підтримувати корабель на плаву. 14 жовтня ввечері буксири портфлоту завели «Балту» в практичну гавань. Ступінь пошкоджень поки що з'ясовується. ЗМІ повідомляють, що Держбюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за статтею «Недбале ставлення до військової служби», що спричинило істотну шкоду і заподіяне в умовах особливого періоду, крім воєнного стану.